Вітаю, друзі! Це програма «Актуальне інтерв'ю». В студії для вас працює Ольга Грицев. І сьогодні ми поговоримо з депутатом обласної ради, паном Тарасом Виноградником. Пане Тарасе, вітаю. Вітаю вас. Що ж, питання номер один, яке, мабуть, усіх здивувало. Відбувається період засідання сесії Верховної Ради, розглядається чимало питань. І одне із питань, яке, будуть намагатись прийняти, побачимо, що з того вийде, це скасування економічної співпраці між Україною та Росією. Того тижня Гройсман, міністр, заявив, що ми якраз готові розірвати цю співпрацю, яка була підписана Медведєвим і Януковичем ще в 2011 році. Трішки смішно, ми вже 3 роки, як ведемо війну з країною-агресором, намагаємося розірвати всі якісь зв'язки, а тут економічна співпраця. Ви хочете, мабуть, від мене, як я на це дивлюся? Як ви на це дивитеся? Я дивлюся, перш за все, треба зрозуміти, що відбувається в країні, в якому стані речей ми перебуваємо, де знаходиться, яка відправна точка. Для мене важливим є те, що відправною точкою тих речей, які є станом на сьогоднішній день, був 2014 рік, коли відбулось перезавантаження про те, що ми з вами мріяли. Перезавантаження влади і вибір напрямку розвитку або життя держави кудись, так, і було визначено стратегічно. І ми бачили потім послідовні певні процеси зі сторони агресора, вже, дякувати Богу, визначено, що це агресор, це війна, і визначено, що це Російська Федерація. І тепер ми бачимо, що обговорюється питання, нарешті, призупинити чи не призупинити, виникає в когось питання економічні стосунки з агресором, які вже визначені законодавцем. Але тут є питання, лежить в 2 площинах. Перше питання – це економічне. Ми можемо говорити, це економіка, виробництво, працевлаштування і все, що з цим пов'язано. І можемо говорити політичне. Так? Політичне рішення, я так зрозумів, прийнято, що це агресор. Тепер ми дійшли до того питання, що економічне. І суть вашого питання полягає в тому, чому так пізно, аж уже в 2018 році. Тому вже мало би, по ідеї, завершуватись, тому що в 2020 році вона завершувала. Так, ця угода взагалі припиняє свою дії. Тобто, розумієте, якась непослідовність дій. І це якраз на тлі того, що зараз показують дослідження, відчуття громадян України, що повна зневага, вибачте, що так говорю, або недовіра до органів влади. Деякі політики, які, я вважаю їх популістами, кажуть, відношення до держави. Ні, держава – це Україна, а влада – це ті органи, яким ми довірили управляти певними процесами. Отже, треба сказати, що є певна недовіра, розчарування до органів влади. І, відповідно, це є ті процеси, які органи влади здійснюють, так? І вони на 2018 році, 4-й рік війни, вже буде майже практично 5-й скоро, так? Ми розриваємо стосунки з агресором економічні. І тут треба визначитись, що наша влада не є послідовною, раз, вона не веде себе так, як хоче цього громадянське суспільство. Чому? Тому що вона на сьогоднішній день, на жаль, не запропонувала інших варіантів розвитку подій. Адже треба було відверто сказати, що в нас економічні стосунки близько 50% експорту або товарообігу було пов'язано з Росією. І якщо ми розриваємо ці стосунки, друзі, у нас буде то-то. Треба було відверто людям сказати, що якщо ж ми перервали постачання газу, і ми не споживаємо газ з Російської Федерації, так, і це говорив Яценюк, то це також одна з форм розривання економічної угоди. Ми цього не робимо. Друге, ми нарешті розмежували території і припинили завдяки блокаді торгівлю з окупантом або агресором. Але все рівно якісь механізми торгівлі здійснюються. Може, комусь це просто було вигідно хто був при владі або ж залишається? Бачите, і так пересічний громадянин України, ми говоримо Івано-Франківець, думає в цій ситуації, що це комусь точно вигідно. Тому що так десь і виглядає. Воно так виглядає. Тобто ми можемо зробити висновок, що влада діє в даному напрямку непослідовно, на жаль. А чому? Тому що не визначена стратегічна мета. І навіть коли кажуть, що наша стратегічна мета – демократична Україна. І ви мене питали в одному з ефірів, Тарасе, ти вважаєш, що ми живемо в правовій державі? Да, нічого подібного. У нас знівельоване правове поле. Але чи ми говоримо, чи ми живемо в демократичній державі? Також ні. Чому? Тому що в демократичній державі, перш за все, стоять закони справедливості. Чи вони працюють до громадянина? Ні. І тому тут навіть це обговорення, підтримка, розірвання, продовження економічних стосунків з агресором, політично це неможливо.
Але я тоді хочу спитати у тих скептиків, які кажуть, але ж дивіться, ми тоді втратимо ринки збуту, економіка постраждає. А ми що вибрали європейський вектор, я перепрошую. Прав? Ми йдемо Європу, то я гадаю, так, що... Але дивіться, Європа також зовсім з нами не щира. Чому? Тому що вони нам визначили квоти, що ми можемо поставляти. А чи наші товари конкурентоспроможні на європейському ринку? Я думаю, що за 4 роки влади, коли перебуває це товариство, я по-інакшому їх не можу назвати, або акціонерне товариство при владі, вони не запропонували взамін нічого. В той же час громадянське суспільство діє зовсім по-інакшому. Люди трансформуються зовсім по-інакшому. І я вважаю, що одна з основних проблем, давайте ми візьмемо на прикладі, наприклад, процесу, бо скоро буде літо, це чудово, ми всі хочуть відпочивати. У нас вкрали вночі, грубо кажучи, Крим, так, зґвалтували Україну і забрали Крим. І що люди? Вони переорієнтувались на інші напрямки відпочинку активного. І держава до цього зовсім не втручалася. Що зробила держава для того, щоб українці могли попасти з дітьми, з сім'єю на море, відпочити? Нічого не зробила. Люди самі зробили. Тому і тепер люди самі роблять, як випустити продукцію, як її продати. Так, самі шукають собі роботу. Але тим не менше дуже багато товарів з України експортується у Європу, якщо подивитися. Це дуже маленький обсяг. Уявіть собі, вчора чи позавчора, вибачаюсь, на 13-му з'їзді комуністичної партії Китаю, вони визначили, що в них товарооборот з Сполученими Штатами 560 мільярдів, з Російською Федерацією 80 мільярдів. Вони поставили завдання досягнути до 100 мільярдів. Це, тобто, я говорю про державу, коли вона думає про себе в першу чергу. Я хочу спитати, що ми зробили взамін? Якщо ми відрізали, ми розуміємо, що це окупант, що це агресор. Він у нас забрав виробничі потужності, заводи розібрали, переплавили. Що має держава тим, кому ми з вами делегували повноваження? Що вони зробили за цей час? Куди ми переорієнтувалися? У нас на сьогоднішній день, вибачте, в воюючій країні ще немає по сьогоднішній день заводу, який випускає боєприпаси, патрони. Це на 4-му році війни. Тобто я єдине, що хочу сказати, із-за цього всього виникає недовіра до влади. Менеджери, на жаль, ті, коли які б мали кожен день свій присвячувати тому, що встаєш і думаєш, що ти зробив для держави. Не Україна для тебе. Україна дуже багато дала. Ми живемо на території, яка називається Україна, тобі дали мову, найкраща з одна з територій в центрі Європи, тобі дали життя. А тепер, що ти зробив для цієї держави? От якби вони просипалися з такою думкою, я точно думаю, що ми б на 5-му майже році війни з агресором не задавали питання, чи ми з ним маємо ще економічні стосунки чи ні. Ну, можна говорити дуже багато, оскільки людей, які знаходяться при владі, мають ще і бізнес на території. Ну, це взагалі. Так, це окрема тема. Дивіться, я вам проведу приклад. Я не думав, що ми з вами будемо про це говорити. Дивіться, як керівництво державою Великобританії поступило дуже чітко і дуже жорстко, навіть не перебуваючи в війні з Російською Федерацією. Отруїли людину, громадянина Великобританії. 24 години дипломати геть з країни. Все дуже просто, все просто. Чому? Тому що люди думають про свою державу, щоб вона була потужна, щоб з нею рахувались. І на захисті громадян, бо так може стосуватись будь-кого з громадян. Ну, мабуть, в нас не може бути таких радикальних кроків, якщо це не буде потрібно не тільки нам з вами або тим людям, які йдуть по вулиці, але не буде потрібно тим, хто займає чиновницькі крісла, і тим, кому, можливо, вигідно, аби ця війна була. І дуже легко маніпулювати, ну, наш війна, і не може все так бути. Не може країна розвиватися стрімкими темпами, коли війна. Може, може. Ну, в нас це... дуже маніпулюють цим значенням і на це тиснуть. З екранів телевізорів ми постійно чуємо від політиків. Розумієте, деякі речі можна утотожнювати, бо між ними дуже тонка грань – радикалізм і патріотизм. Якщо ти працюєш в державних органах влади і відстоюєш свою державу, і переймаєшся за тим, як буде жити надалі наше суспільство, то ти є патріот. Ти вже не радикал, ти захищаєш інтереси цілої країни. Ти патріот. Тому я хотів би сказати, не радикальні, а патріотичні речі мають бути. І думати про громадян. Ти прийшов на службу, не подобається, написав заяву, пішов геть. Крапка. До речі, ви сказали, що під час війни, навпаки, під час війни або таких подій відбуваються найкращі шляхи для вирішення економічних проблем, для переорієнтації, і можна по-інакшому подивитись на стан речей в державі, на те ж виробництво, на ті реформи, які можна втілювати. Чому? Тому що суспільство згуртоване. Чому? Тому що відбувається війна. Можна подивитися. Я сказала, що війною дуже багато хто маніпулює. Маніпулюють, на жаль. Знову ж таки. Про Гройсмана.
мене ми вже згадували, так що він нарешті зрозумів і всі зрозуміли, що ми готові розірвати. На жаль, лише тільки того тижня. Приїде він і на Прикарпаття з робочим візитом. А наскільки нам відомо, так і в Печеніжинську ОТГ він приїде і буде спілкуватися. Я так ми підозрюємо про децентралізацію. Он скоро наближаються чергові вибори. Наскільки його приїзд буде результативним, і чи Прикарпаття показало достойний рівень з процесу децентралізації, на вашу думку, якщо ми будемо говорити про це? Ну, дивіться, я вважаю, що процес децентралізації потрібен, а в певній степені він провалений, особливо в Івано-Франківській області. Чому? Тому що станом на сьогоднішній день навіть в половини перспективних ОТГ ми не провели вибори, тільки в 23 з 56, на жаль. Друге, що хотів би сказати, все частіше і частіше люди, які з громади, які об'єдналися в ОТГ, я зустрічаюся з різними депутатами і в ОТГ, і керівництвом ОТГ, не всім так вдається і не всі вони спроможні для нових вимог часу, а саме самостійно ведення господарки, будемо так казати, на місцях. Одна з успішних – це і Печеніжинська ОТГ, погоджуюсь з вами. Зараз дуже хороші показники починає показувати Брошнівська ОТГ. Також погоджуюсь з вами. Але є інші ОТГ, де не вирішуються соціальні питання, де проблеми є з заробітною платою, і люди не знають, як себе вести в цих умовах. Вони не готові до цих процесів. І чи не здається вам, що в нас є там дві успішні ОТГ, які там їм вдалося, так? Можливо, якось згуртуватися. І чомусь парадоксально саме ці ОТГ кладуть приклад. Саме до них приїжджають різні політики і чиновники вищого рангу. Чому не їдуть в ті ОТГ, в яких є насправді проблеми, яким потрібно допомогти? Чому в нас в країні, оце як приїжджає політик, показують кращу школу, гіршу ні? Тому що тут зроблено. Це дуже просто. Чому? Тому що ми ще живемо в Радянському Союзі, на жаль. Адже цей клас політиків або управлінців формувався при Радянському Союзі. Да? Я тільки ще дивуюся, що асфальт не малюють чорний колір і не чіпляють пластилінові... Сніг ще не зійшов. Сніг не зійшов. Не чіпляють зелені листочки на дерева. Та? Тоді би все було в гарних формах. Але ви мені скажіть, приїзд політика такого рангу, це лампа Аладдіна чи що це таке? Чи це, я не знаю, що це. Що станеться, що він приїде? Щось покращиться? Не думаю. Показати можна відео зробити. Можна зробити відео скайп-конференцію. Я не проти, щоб політики приїжджали в регіон. Я не проти того, щоб керівництво держави знало про стан речей в нашій області. Але ви дуже правильно сказали, нехай поїдуть в інші ОТГ. Мені подобається, як розвивається Старобогородчанська ОТГ. Мені подобається, як розвивається в Косівському районі Яблунівська ОТГ. Але треба говорити про їхні проблеми. Я би хотів, наприклад, щоб, наприклад, Гройсман зібрав керівників ОТГ і депутатів ОТГ і сказав: друзі, а що не так, що ви порадите? Чому? Тому що ми придумали документ, а ви з цим документом живете. Чи він вам підходить, чи не підходить? На жаль, цього немає. І, скоріш за всього, цього не буде. Чому? Тому що зразу виникнуть питання. Вибачте, дивіться, в Уторопах захотіли створити комунальне підприємство щодо переробки сміття. Піднялись певні люди, кажуть, ні, нам цього не треба, кудись будемо возити. А чим возити? За які гроші возити? Куди возити? Чи в Коломию, чи в Городенку, чи в Івано-Франківськ? Розумієте, дуже багато є точкових питань. На жаль, на місцях органи влади державної не допрацьовують в цьому питанні. Чому? Тому що в них мали би бути готові вже приклади, як що в якій ситуації робити. На жаль, вони кинули людей на самобуття. От вирішуйте самі. І саме цікаве, саме підле, що в цьому сенсі є. Центральні органи влади говорять, ми ж вам віддали повноваження, робіть, уже до нас не звертайтесь. Розумієте, скинули з себе цей вантаж тяжкий, всіх проблем, на жаль. Побачимо, що з того вийде, і сподіваюся, що все ж таки все не однією і не двома ОТГ ми будемо пишатися, тому що проблем є дуже багато, особливо і в гірських районах, там проблеми і з медичною, і з медициною, і з освітою, проблеми добирання дітей. Тобто там я хочу сказати, у нас проблеми є на кожному кроці, а саме головне, щоб кожен цей чиновник, про якого ви сказали, службовець раном вставав і сказав, що я зробив для вирішення цієї проблеми. Банально просто на другому курсі в університеті або кафедрі менеджменту всі знають, як зробити SWOT-аналіз. Так, які є проблеми, шляхи вирішення і коли ми їх досягнемо результатів. Ну, невже ці чиновники не знають, що це можна написати і тоді це вирішувати? Що вони пропустили другий курс. Можливо, пропустили другий курс. Ми згадали про освіту і про медицину. Теж, знову ж таке, питання, яке набуває не резонансу, тим не менше,
Бунт. Має бути бунт на кораблі, тому що освітяни і медики планують вийти на мітинг. Чому? Недоплата заробітних плат, вирішення питання з субвенцією, ну, тобто воно ніяк не вирішиться. І вже була нарада з міським головою. Коли вже настане той момент, коли не будуть страждати ні освітяни, ні медики, тому що вони так попали під реформування, десь реформи не є позитивними, так, є якісь певні моменти. Знову ж таки, ми з року в рік стикаємося з одним і те ж. З сезону в сезон ці люди виходять і намагаються донести, що ну, тобто, їхня робота має бути оцінена. Дивіться, ми з вами про це вже неодноразово говорили, і на сесії обласної ради неодноразово піднімали питання, звернення до уряду, до Кабінету міністрів, Верховної Ради, до Президента щодо погашення заборгованості працівникам освіти та закладів системи охорони здоров'я. Але тут є друга складова. Дивіться, нам треба вирішити проблему, чи з цього зняти вершки певні політичні. Якщо нам треба знімати певні політичні вершки, так, то, мабуть, треба проводити мітинги. Що ми в результаті отримаємо? Озлобленість людей, невирішення питання, піар певних політичних сил, а я стою на позиції прагматичної, нам треба вирішити це питання. Отже, якщо я господарник, так, і в мене є бюджет, я управляю ним, я можу зі своїх статей бюджету перекрити цю заборгованість. І в той же час, щоб не озлоблювати людей. Ну, є ж в бюджеті гроші, правильно? Є. Вони передбачені на захищені статті. Що треба зробити? Погасити соціальну напругу. Яким чином, ну, збираєш сесію міської ради, ставиш питання, друзі, у нас така ситуація. Чи можемо ми перекинути з таких-то статей, які передбачені, наприклад, на травень, червень, місяць, кошти, щоб захистити цих людей, які працюють щоденно? Крапка, питання вирішено. Нащо збирати бунт людей, як ви кажете, або мітинги? А в той же час паралельно вирішуєте питання з Кабінетом міністрів. Друзі, де субвенції? Бюджет прийнято, воно там захищено, де гроші? Якраз одне із питань, яке, ну, принаймні, казав Гройсман, що буде піднімати, це питання субвенцій, знову ж таки, ну, побачимо. Ну, дивіться, якщо вони витрачають закладені гроші бюджетом на перепис населення, який вже не проводиться, майже 50-100 мільйонів в рік закладається, ніхто не знає, куди ці гроші діваються, так? І дуже багато у нас речей, у нас все не збалансовано. Тобто, стоїть питання щодо якісної фахової підходу до цих управлінців. Люди самі собі дадуть раду. Але в той же час я не люблю політичних спекуляцій. Чому? Тому що я знаю, що в багатьох ОТГ, в багатьох районах Івано-Франківської області, коли стояло питання щодо виплати заробітної плати, як технічним працівникам системи охорони освіти, здоров'я та освіти, вони виплачували з власних бюджетів, не чекаючи субвенцій. Тобто вони знімали цю напругу. А я думаю, що нам треба знімати напругу, а не розгортати її, а потім казати, от ми все-таки вирішили. Ну, це неправильно, це некоректно по відношенню до людей. Ну, це ж не ляльки, це ж люди живі. Побачимо, що з цього вийде, тому що насправді терпець вже увірвався і в медиків, і в освітян, і, ну, принаймні, міський голова заспокоїв їх. Побачимо, що з того вийде, що скаже Гройсман, і чи буде насправді найближчим часом це питання вирішено, чи це просто на чергове забалакування. Ось. Ще одне питання, яке ми ж вами говорили. Євробляхи. Ми дуже часто чуємо цей термін, і дуже часто ми бачимо автомобілі на європейських номерах. Так? Кажуть, що набагато дешевше там провести машину із-за кордону. Ті, хто ці автомобілі собі придбали, пригнали із-за кордону, вони намагаються якось відстоювати свої права, аби це все було узаконено, або вони там платили в рік певну суму податку, але не сплачували мито. Так? Я так розумію, яке є кругленьке. Так, кругленька сума. Ваша позиція стосовно цього? Тому що ми бачимо, багато автопробігів відбувається, хтось підтримує, хтось ні. Дивіться, у мене є на цей погляд своя точка зору. Якщо ми говоримо, що ми громадяни України, адже паспорт ми всі маємо, і написано, що ми громадяни України, ми маємо приймати закони України. Якщо нам не подобаються закони України, треба відмовлятися від громадянства. Це перше. От, ну, вибачте, тут я трошки категоричний. Закони України передбачають, яке процедуру ввезення автомобілів на митну територію України. Якщо закони не змінені, значить все є решта порушенням закону. Але, на жаль, воно відбувається в той час, коли є соціальні нерівності між людьми. У нас же велике розшарування. У нас кажуть, є середній клас. Та немає у нас середнього класу, на жаль. І він не сформований. І не дають йому можливості сформуватися. Тому людина, кинута на поталу, вирішує свої проблеми сама.
А держава, ну, вона потім до тебе коли звернеться, коли треба. І тому людина шукає собі, як та річка гірська, та вона шукає, куди можна міти між каменем, між деревом і знаходить собі дорогу. Так і людина не має можливості, перше, придбати машину. За помірковані кошти, не обов'язково нову. Так, і вона шукає ці шляхи. Але це порушення закону. Ну, якщо ми не будемо говорити, що це так, то ми живемо в омані. На жаль, чому? Дивіться, по-перше, машини не застраховані. І декілька випадків бувало таких, що машина зчинює дорожньо-транспортну пригоду і втікають власники. Претензій немає ніяких, знову ж таки, так. Ідентифікувати власника неможливо, бо власник або в Литві, або в Польщі, або ще десь. Це перша теза. Друга теза. Який технічний стан цих автомобілів? Де вони перебувають на обліку? Хто їх моніторить, їхній стан речей, чим вони, що вони, як вони, звідки, ніхто. Тобто, але треба не забувати, що транспортний засіб є одним з небезпечних речей. Чому? Тому що він на великій швидкості їде, тим більше якість доріг. Так, у нас не все впорядковано, люди переходять де хочуть, так? І дуже багато ДТП з цього приводу. Тому тут дві сторони медалі. Перша сторона медалі, знову ж таки, ніхто не думає і людині не каже, завтра буде так, буде краще, ти зможеш придбати собі той автомобіль. Ну ж, у нас немає аналогу хорошого виробника вітчизняного. А чому? Ну, це вже питання. Я можу привести дуже хороший приклад. Дивіться, Республіка Словакія, 4 мільйони населення. Інвестиції неймовірні вкладаються в державу. Чому? Тому що прем'єр-міністр і президент доклали всіх зусиль, щоб зараз, станом на сьогоднішній день, в Словаччині вкладено в інвестиції 130 мільярдів доларів. Знаєте, за рахунок чого? Побудови заводів по зборку автомобілів. От вони вже домовились, дивіться, Volkswagen збирають там, Porsche збирають там. Зараз вони закінчили перемовини з англійськими автомобілебудівельними компаніями. Це 4 мільйони населення всього-навсього. Тобто є виробництво, є робочі місця, є захищеність населення. Це вирішується одночасно, але це робота тоді, коли ти встаєш і думаєш, що я зробив для держави. Якщо вони всі сплять і нічого не роблять для держави, то люди починають вирішувати питання самостійно. І потім виникає зона конфлікту. Чому? Тому що є порушення закону. Треба або міняти закон, або міняти владу, яка не приймає ті закони, щоб працювали для людей, а не для них. В цьому вся проблема. Але моя точка зору, я вам сказав, яка вона об'єктивна, вона, мабуть, не є популярною. Ми згадали про дороги. Направду, зараз вже сніг, ну, сподіваємося, зійде, і знову розпочнеться сезон ремонту доріг. Проблем у нас є багато, не тільки і по місту, але і за межами. А стосовно вашого округу, там вже частина дороги, долина. Так, до речі, з приводу цього хотів зупинитися. У нас були серйозні зустрічі з представниками Кабінету міністрів, Верховної Ради, депутати, які допомагають. І щодо нашого округу хотів би розказати більш детальніше. Була в мене зустріч з Василем Степановичем Буджаком. На наступному тижні у нас буде нарада. На Івано-Франківську область виділено на фінансування ремонту, капітального ремонту доріг місцевого значення близько 270 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що по Рожнятову і по Долинському району у нас дуже багато передбачається. Наприклад, це дороги державного значення. На Хуст, долина Хуст, це в цьому році буде проводитися ремонт доріг. Друге, це дорога долина Калуш, це дорога державного значення. Говоримо про дороги місцевого значення. Це ми будемо вкладати кошти в ремонт доріг Калуш-Осмолода, щоб зв'язати, а також Криховичі-Перегінське. Ці дороги будуть ремонтуватись. Також передбачено ремонт багатьох доріг в Долинському районі. І на наступному тижні буде нарада, я вас, до речі, запрошую, щоб ми подивились, показали на схемі, де це буде, і щоб люди, я як депутат обласної ради, депутати місцеві і громадяни могли контролювати якість виконання та стан виконання цих робіт. Але загалом я скажу, що нам вдалося дуже багато зробити для того, щоб дороги місцевого значення ремонтувалися. Ну, цього року, наскільки мені відомо, виділили трішки більше коштів, ніж минулого, саме так. На ремонт доріг місцевого значення, так. Бо державного значення вони фінансуються, а на місцеве значення, кажу, близько 270 мільйонів. Тобто це є допомога, знову ж таки, тим можливим ОТГ, які будуть формувати, щоб їм вже передати з інфраструктурою, з дорогами. Але хочу сказати, що дороги – це один з тих напрямків, який дає можливість створити інвестиційну привабливість. Чому? Тому що, дивіться, всі, коли їдуть на Закарпаття, в основному їдуть на Стрий і потім до іншої дороги. Якщо буде зроблена дорога долина Хуст, на Вишківський перевал. Це відкриває ще один широкий напрямок, куди можна розвивати інфраструктуру. Це створення нових робочих місць. На жаль, ніхто цим не хоче займатися. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, що, може, роки три назад багато вся Україна була обліплена бігбордами, а скільки ми створили робочих місць.
Та зараз ми всі стали перед серйозною проблемою, і ніхто вже не заперечує цього факту, скільки українців виїхало не тому, що вони не люблять Україну, не тому, що вони не патріоти. Тому що вони просто хочуть вижити. Оце, розумієте? А потім нам кажуть, ну вони зароблять гроші і повернуться сюди. Куди? Якщо тут нічого не буде, чого сюди повертатись? Тому наше з вами завдання, моє як депутата обласної ради, вас як засобів масової інформації, вказувати на причини і пропонувати шляхи вирішення. І це важливо, щоб вони почули, щоб їм було трошки некомфортно. Але знову ж таки, щоб вони вставали і думали, що я зробив для Івано-Франківської області, для України. Тоді буде результат. Пане Тарасе, дякую вам за розмову і все ж таки завершимо на якійсь позитивній ноті. Так? І а вас... в нас завжди з вами на позитиві. І у вас є нагода побажати щось нашим телеглядачам. Вкотре хочу сказати, знову ж таки цитуючи слова В'ячеслава Максимовича Чорновола. Не забувайте, що Україна починається з тебе. Це перше. Ми мусимо мати українську державу на нашій землі. І все буде добре. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з депутатом обласної ради Тарасом Виноградником. Це було актуальне інтерв'ю. З вами працювала Ольга Грицев. Побачимось, залишайтесь з нами. На все добре.